Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стендап-комедію, яку представить у Дніпрі відомий актор. У гостях нашої студії – директор Одеського культурного центру, актор, засновник театрального фестивалю «Молоко» Михайло Журавель. Вітаю вас. Вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, що це за стендап-комедія, яка її назва, про що вона, з якою метою буде представлена? Стендап-комедія називається «Тихо начитаний». Сама назва вже багато про що говорить, тому що в моєму дитинстві людей дивних називали тихоначитаними. Ну, маючи на увазі, що вони не сповна розуму. Ми живемо в такому світі, коли ти читаєш книжки, то ти маєш виправдовуватись, що з тобою все добре. Я подумав, що це дуже гарна тема для того, щоб подивитися під гумористичним кутом на цю історію. Українці дуже багато читають. Українці – це читаюча нація. Ну, звичайно, не так, як футбол. У нас грають усі в футбол, і всі розбираються у футболі. З книгами десь схожа ситуація, але не така масова. Я думаю, що після мого стендапу ми переможемо футбол, і буде така сама аудиторія у книг, у бібліотек, як у футболу і інших популярних видів розваг українських. Для мене дуже важливо відмітити, що українська книга зараз – це дуже сильний форпост, який може повертати людям рівновагу, гармонію в житті, тому що ми на деякі речі в своєму житті через війну не можемо впливати. Я маю на увазі, від нас не залежить, буде повітряна тривога чи не буде, скільки вона буде тривати. Ще декілька місяців тому назад ми не могли впливати, буде електроенергія чи не буде, але від українців повністю залежить, прочитають вони книгу чи не прочитають. Тобто це відповідальність кожної людини, це можна робити в будь-якому місці, в будь-який час, читаючи паперові, електронні книги, записуючись до бібліотеки, і таким чином повертати собі гармонію і рівновагу. Тому що людина, яка читає, вона в якійсь мірі заспокоюється, вона в якійсь мірі проходить ті маленькі психологічні кроки, які так важливі у людини, якої змінився світ, де вона не може нічого планувати в довгостроковій перспективі. То книга якраз вона може це все робити. Тому я обрав для свого стендапу тему говорити про українську літературу, жартувати над ситуаціями, жартувати над комічними ситуаціями, яких в мене дуже багато. Як я привчав своїх дітей, я батько трьох дітей, привчав їх читати, тим самим відновлюючи справедливість, бо я вважаю, що коли кажуть, що українці такі чи не такі, то я хотів би рекламувати таких українців, маючи на увазі хороших, позитивних, спритних, талановитих. Тому я розповідаю про українців, які читають, і в тому числі про своїх дітей. Яка саме література буде представлена у вашій стендап-комедії, про що ви говоритимете? Дуже дякую вам за це питання, тому що Україна – це дуже картата літературна країна. У нас дуже багато письменників. Коли Іван Котляревський написав свою «Інеїду», то деякі недописьменники. Ну, недописьменники – це тому, що вони дуже гарно віршують слова, але мають, дуже мають нечітку позицію і можуть захоплюватися тим, що у Батурині маленьким діткам відривали голови. І вони з цього написали великі літературні твори, які тепер впихують нам в голову, забуваючи про те, що за добу знищили 15 тисяч населення. І про це пишуть письменники, ніби інших тем немає. І тепер цими іменами цих письменників називають вулиці, і ми живемо на цих кривавих вулицях. То я хотів би розповісти про письменників, українських письменників, які відображають велику українську традицію боронити свою державу. І серед тих письменників, про кого я розповідаю, з великої кількості їх, а їх приблизно в Україні 220, зараз є такий офіційний опублікований список, я думаю, він буде зростати, 220 українських письменників, які зараз боронять державу зі зброєю в руках, змінили перо на зброю. Я буду розповідати про 6 із них, це дуже гарні мої друзі, ми з ними порозумілись у багатьох напрямках, і те, що вони відновлюють справедливість, про яку ми вже сьогодні згадували, і те, що вони і повірили мені, і їм сподобалася ця ідея, тому сьогодні у Дніпрі я вивів письменника цих людей. Ну, це своєрідний такий жанр, жарт, на який вони, як каже молодь, підкинулись, тому що, ну, який може бути у письменника вивів? Але зараз, ну, ми жартуємо над цією ситуацією, тому що люди, які також вірять в цю історію, або яким подобається так, ну,
Ну, для мене це дуже таке, в цьому велика іронія, ви його письменника, і люди підходять, потім кажуть, а ви можете підписати нам книжку, тому що ми чули, що ви книжки підписуєте як Талія. Ну, я маю на увазі, Талія не та, яка 90-60 на 90, а я маю на увазі, Талія – це богиня комедії. Одним словом, я книжки підписую як Бог. Клас. Да, дякую. Які саме, яких авторів ви будете представляти у своїй комедії? Я зараз назву прізвище в тому порядку, як я розповідаю на своєму стендапі. Я розпочинаю розповідати про Андрія Любку. Андрій Любка – це та людина, яка не знаходиться на фронті, але та людина, яка волонтерить. І це людина, яка викликає мене щире захоплення, тому що вона не тільки видається 30-тисячними тиражами в Україні, вона не тільки перекладає нобелівських лауреатів українською мовою, зокрема балканців, і робить для нас їх ближчими. Це людина, яка сьогодні зранку придбала 159-й автомобіль для Збройних сил України, при тому всьому, що він дуже добрий письменник. І є такі повідомлення, що, наприклад, дуже поважні, авторитетні письменники європейські віддають йому свої гонорари за книжки, що він за ці гроші купував автомобілі для Збройних сил України. Наступним, про кого я розповідаю, це Сергій Дзюба і Артемій Кирсанов. Для мене вони ці люди фантастичні тим, що Сергій Дзюба на Донецькому напрямку у 22-му році у вересні місяці попав у засідку. Він військовослужбовець. Пішов після повномасштабного вторгнення в київське ТРО і потім потрапив на Донецький напрямок. І був там скалічений уламками під час однієї з атак. І для мене це люди справжні герої. Василь Піддубний – це наступна людина, про яку я розповідаю. Він для мене фантастичний тим, що ці покидьки настільки дефективні, що вони не тільки крадуть чайники, електрочайники, ставлять їх на газ або крадуть унітази, але в них немає каналізації. Вони у Василя Піддубного вкрали книжку. Зробили її російською мовою, підписали її чужим іменем. Це 100% плагіат. Стаття у світі прирівнюється до наркотиків і торгівлі зброєю і торгівлею дітьми. І внесли до обов'язкового вивчення в шкільну програму Російської Федерації. Даруйте мені таке, ну це не лайки в ефірі, але так трахнуть можуть себе тільки росіяни. Наступний, про кого я хочу би сьогодні розповісти на своєму виступі, це Віталій Запека. Боєць добровольчого підрозділу «Полтава», зараз в Збройних силах України. В березні місяці отримав контузію під Соледаром. І коли ти дізнаєшся про такі новини, ти все стискаєшся, тому що ти розумієш, що це ось і закінчилась історія фантастичного письменника Віталія Запеки. Його книжка «Цуцик» номінувалась на Шевченківську премію, його книжка «Полінка» отримала премію Всеволода Нестайка як краща дитяча література у 23-му році. І це дуже яскравий, самобутній український письменник. До війни 2014 року був надпотужним фотохудожником в Україні. Зараз боронить державу. І про його книги я буду розповідати. Далі брати Капранови. Фантастичні, тому що вони фантастичні. Тут вже все сказано, брати Капранови. Вони мають гарний YouTube-канал. Вони випускають гарні книги. До речі, одна з них, їхніх книг «Справа Сива», вона розповідає саме про місто Дніпро, про його особливість, про Дмитра Яворницького, про його такий шлях історика, про українську мафію, якщо ви дозволите мені так казати. Ще я буду розповідати сьогодні про художника Юрка Журавля. І тут буде правильно сказати стоп, ми ж домовлялись говорити про письменників, але картини Юрка Журавля не треба дивитися, їх треба читати. І Юрко Журавель – це феноменальний український художник. Для мене це реальний претендент на Шевченківську премію в царині малярства. І ще він для мене крутий тим, що його картини ти не зустрінеш в художніх галереях. Але Юрко Журавель – це той художник, який може за допомогою своєї книжки, тут я тримаю з найнаших, який може за допомогою своєї книжки перетворити ваш дім на художню галерею, тому що тут маса крутих картин. І ця книга розповідає про непересічних українців, українців високого духу, такого чину українського. І я дуже радий, що Юрко займає таку позицію, і Юрій Журавель – це вам не синиця в руках. Які ще ви книги принесли? Ну, тут «Паперові солдати» братів Капранових. Ця книга для мене важлива. Ми вже говорили про справедливість. Ця книга розповідає про справжніх героїв.
про Ніла Хасевича, українського художника, який в 16 років залишився без ноги. І чому важливо мені зараз говорити саме сьогодні, в цей день, про цю книгу? Тому що Ніл Хасевич чинив збройний опір людям, яких вважав ворогами, з 42 по 52 рік. Це, я маю на увазі, 7 років. Він чинив збройний опір без армії, без держави, без хаймарсів, енлавів, леопардів, F-16, вірячи в ідею, вірячи в Україну і до останнього борючись, як я вже сказав, з людьми, яких вважав ворогами своєї землі. І ще одна книжка, вона для мене також особлива, це перша книжка Максима Парфіненка. В чому особливість? Знаєте, в суспільстві ми настільки віримо в перемогу, і вона незворотня, ми обов'язково переможемо. Навіть тому, що просто українці читають, на відміну від росіян. Ви знаєте, чому росіяни не читають книжок? Тому що вони не вміють читати. Так. Да. Ми багато зараз говоримо про те, що будемо робити з людьми, які повернуться з фронту, як вони будуть проходити реабілітацію. Є дуже багато розмов навколо арт-терапії. І я дуже радий говорити про книгу Максима Парфіненка, тому що це книга, коли людина, переживши події страшні війни 14-го року, не почала заглядати у склянку або ходити з 9-го поверху. Не впала духом. Так. Так, а вона всі свої переживання вилила в книгу. І таких книг в Україні зараз багато. Мені це подобається. Мені не подобається причина, чому вони почали писати, але мені подобається те, що українці фіксують сьогоднішню історію. Це дає мені впевненість в тому, що ці покидьки, які крадуть історії, які зробили з Мазепи, людини, яка знала 15 мов і була одним із кращих дипломатів свого часу в Європі, вони зробили з нього злодія, зрадника, там співають йому анафему і таке інше. Ну, покидьки, що ви хочете. Що ми чекаємо від людей, які покидьки? Ну, які можуть зірвати дамбу і показати, що це не ми, і втопити кілька тисяч людей у брудній воді. Ну, це весь стиль наших недосусідів. То Максим Парфіненко описує події війни у своїй книзі, викладає це, тим самим фіксуючи, що відбувалося в нашій державі в цей період. Тому дякую тобі, Максиме, і таких письменників у нас багато. Як я вже згадував, 220 українських письменників зараз боронять державу зі зброєю в руках. Так, їхня основна зброя була слово, зараз вони взяли реальну зброю до рук. Так. Скажіть, чому важливо зараз читати і як от, як батько трьох дітей, привити любов до читання саме дітям? Ну, по-перше, про це більш детальніше можна дізнатися на моєму стендапі сьогодні. Ага. Така прихована реклама. Так. А якщо серйозно, треба усвідомити перше, що не всі можуть любити читати. І в цьому немає нічого поганого. Якщо людина не читає, чому ми повинні вимагати від гарного футболіста, щоб він любив читати? Я, наприклад, не розбираюсь в футболі, в стоматології, і це не означає, що я поганий. Але якщо ви хочете, щоб ваші діти читали, то в першу чергу ви маєте самі це робити, ви маєте любити читати. Або читати. Читати їм на ніч. Це дуже допомагає. Мені є розповісти вам 20 історій про те, як моя донька 6-річна читала своєму братику 1,5-річному книжки. І зараз ми пожинаємо плоди, тому що він також любить читати. Наприклад, я вигадав, вже 5 років граю зі своєю донькою старшою, їй зараз 13 років, вона читає книги двома мовами, українською і іноземною. І це все почалось з того, що ми вигадали з неї читання на випередки. І хто більше прочитає, звідси в нас з'явилось дуже багато правил, і як ми будемо це читати. Про це можна дізнатися на моєму телеграм-каналі «Тихо начитаний», одним словом. Там я пишу про всі правила, тому що їх дуже багато, і чим далі, то тим більше. Наприклад, цей рік у мене проходить під правилом читати виключно військових авторів, тому що їх хтось має читати. Тобто для мене це не тільки інтерес і любов до читання, для мене це і прояв характеру. Я читаю виключно військових авторів, тому що, ну,
мені це подобається, і мені хочеться, щоб вони знали, що те, що вони пишуть, для мене особисто це дуже важливо. Бо я цим, по-перше, відновлюю справедливість, по-друге, я в такий спосіб з ними комунікую, і в третій спосіб вони на правильному шляху, і я стверджую ту теорію, що українці читають своїх, українці читають українське, і українці поважають українське, і я заперечую тезу, що Україна не цінує своїх героїв. Тому що я не знаю, як всі українці, а я ціную. Чи вперше ви в Дніпрі, що ви можете сказати про наших людей і наше місто? Я потрапив у Дніпро вчора раннім ранком. І я пішов спеціально і десь 2 години сидів на березі Дніпра, споглядав воду, дивився на міст, як важко йдуть через воду трамвайчики, як гуркотять залізним мостом потяги. Який це гарний простір, Дніпро. Я думаю, що ми цього в Одесі не помічаємо, у нас море, і ми тому не ходимо до нього. Я думаю, дніпрянам частіше треба з книжкою йти на берег Дніпра, читати, тому що кожен день це може бути таким фіналом життя, тому життя треба проживати кожного дня, цінувати кожною хвилиною і не витрачати на нього марне. Життя настільки коротке, щоб його прожити без прочитаної книги і не споглядання Дніпра. Так, дуже цінні слова і дуже корисна порада для дніпрян. Дякуємо вам. Тож давайте анонсуємо, куди саме і де зможуть побачити вашу стендап-комедію. Коли? Значить, друзі, у вас є прекрасна вулиця Дмитра Яворницького, гарного українського діяча, історика, людина, яка створила музей, людина, яка любила місто Дніпро, на вулиці Дмитра Яворницького, в будинку профспілок о 17-й годині. Сьогодні я буду жартувати над собою, над книжками і комічними ситуаціями в книжках. Я буду розповідати про правила свої читання. Ми будемо говорити сьогодні про письменників, які змінили пору на зброю або активно волонтерять. Тому ж будемо сьогодні сміятися і не тільки на стендап-комедії «Тихо начитаний». І треба тут підкреслити, це дуже важливий факт, тому що мій виступ запланований у Дніпрі у рамках мого великого туру проїздом з Лондона в Париж. Я заїхав у Дніпро. Ось так занесло. Прикушу губу, щоб не засміятися. Це так, не це жарт. Це ваш одеський гумор? Ні, насправді я був і в Лондоні, і в Парижі. Угу. Але мені здається, інколи видається, що якщо людям так казати, то це стане для них причиною, чому їм варто прийти. Тому звісно, що людина їде з Лондона в Париж. Я виступав в Парижі 25 травня. Фантастичне місто, тому що у місті дуже багато книжних магазинів, книги усюди. Навіть в звичайних кав'ярнях стоять на поличках книги, ти можеш читати або придбати книгу. І для мене ще Париж дуже цікаве місто, тому що я цього не знав. Там всі біжать. Тобто, я маю на увазі спортсменів. Так. Люди, які займаються бігом, усюди, в будь-якому місті, набережна, Сени, чи це там поля, чи це там поруч з Лувром, чи це ще якийсь парк, чи це там центр. Усюди біжать люди, спортивна форма, червоні обличчя, трекери, біжать зранку, ввечері, в обід. І я так здивувався, бо я не знав, що Париж настільки читаюче і бігаюче місто. Так, дніпряни сьогодні можуть завітати до вас. Вхід вільний? Так, вхід вільний, вихід платний. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Бажаємо натхнення, перемог. Дякую вам. Дякуємо за те, що завітали. Нагадую, ми сьогодні говорили про стендап-комедію, яку представить у Дніпрі відомий актор. Гостем нашої студії був директор Одеського культурного центру, актор, засновник театрального фестивалю «Молоко» Михайло Журавель. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».